Вітаю вас в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Годину тому у кіноконцертній залі «Ювілейний» розпочалася творча зустріч із Сергієм Дзьобою та Артемієм Кірсановим, авторами фільму «Заборонений» про українського поета Василя Стуса «З херсонцями». Там працює кореспондентка Суспільного Олена Протопопова. Вона у нас на зв'язку телефоном і розповість, що відбувається зараз у залі. Презентація фільму «Заборонений» в «Ювілейному» розпочалася з прес-конференції. На неї прийшли і херсонці, переселенці з Криму, громадські діячі. Автори сценарію фільму також написали за цим сценарієм і книгу. Режисер в Херсон приїхати не зміг, але був виконавець головної ролі Дмитро Ярошенко. У зйомках взяли участь більше 100 людей, розповів автор сценарію Сергій Дзюба. Фільм торкається і інших шістдесятників, зокрема використані спогади Левка Лук'яненка. Фільм розпочався пізніше 18-ї години, він триває 1,5 години, після цього має бути обговорення фільму. Це була кореспондентка Суспільного Олена Протопопова. Вона зараз у кіноконцертній залі «Ювілейний», де в прокат вийшов фільм «Заборонений» про українського поета Василя Стуса. Сьогодні глядачі зустрілися з його авторами Сергієм Дзьобою та Артемієм Кірсановим. Її репортаж дивіться у наступних випусках. А новини на Суспільному у прямому ефірі і далі випуску ви побачите. Херсонський слідчий ізолятор капітально відремонтують. За які гроші? Сьогодні у Херсоні проходить фестиваль спорту до Дня фізичної культури. У яких видах змагаються? Херсонський слідчий ізолятор буде капітально відремонтований за гроші держави. Про це кореспондентам Суспільного повідомив начальник Південного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Олександр Малахов. Споруди цієї установи знаходяться на даний час в аварійному стані. На даний момент розробляється проєктно-кошторисна документація і найближчим часом буде проведено капітальний ремонт та реконструкція даного слідчого ізолятора. Олександр Малахов розповів, які об'єкти на сьогодні вже відремонтовані у слідчому ізоляторі. Було надано на дані учбово-методичні збори три об'єкти. Це ділянка периметру. Модернізована – це чергова частина, де покращено умови несення служби для співробітників даної установи, а також лазня, де для спецконтингенту. Попередня лазня була в аварійному стані і не було можливості проводити помивку спецконтингенту. В зв'язку з цим було прийнято рішення з метою недопущення порушення прав засуджених та спецконтингенту, вона була відремонтована. Начальник слідчого ізолятору Олександр Яголковський розповів, звідки гроші на ремонт. Проводиться робота щодо співпраці з місцевим бюджетом. У цьому році нам було виділено з міського бюджету 200 тисяч гривень на обладнання там периметру та відеоспостереження. Ну, в основному велика частина коштів – це за рахунок благодійної допомоги. Олександр Яголковський говорить, незабаром установа чекає на капітальний ремонт. Нам з бюджету виділено 80 мільйонів гривень на капітальні ремонти та реконструкцію установи. Вже проведена робота щодо складання проєктно-кошторисної документації. Як тільки буде закінчено, найближчим часом почнуться ремонтні роботи по капітальному ремонту та реконструкції установи для покращення умов утримання ув'язнених згідно європейських норм та чинного законодавства. Сьогодні у Херсонському слідчому ізоляторі, розказав його начальник, утримується 426 осіб, при тому, що розрахований він на 306. Аліна Мокляк, Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсон. Нагадаємо, 2012 року рішенням голови Херсонської обласної державної адміністрації було виділено земельну ділянку на території Надніпрянської селищної ради площі більше 40 гектарів для перенесення із середмістя Херсона слідчого ізолятора та 61-ї колонії. Гроші на проєкт будівництва у державному бюджеті не передбачили. Продовжуємо випуск. Сьогодні людям, яких засудили, але не позбавили волі, розказали про історію Херсона. Це один із заходів пробації. Безкоштовна екскурсія розпочалася у 17-й поблизу гімназичного скверу. Там працював кореспондент Суспільного Ілля Контішев. Він готує цей сюжет до ефіру. А зараз коротко. Видав ли ти ночною порою одноэтажний серий дом з його таїнственною молвою, з його зловіщим фонарем? Он по ночам, як волк голодний, стоїть свою разину в пасть і фрак
модний фрак, і фрак не модний, в нього торопляться попасти. Нам запропонував наш волонтер пробації відвідати таку екскурсію. По-перше, щоб наші підоблікові відвідали, це люди, які відбувають покарання на свободі, не пов'язані з позбавленням волі. Суд надав їм шанс виправитися, не ув'язнивши їх, і вони перебувають у нас на обліку, виконують певні зобов'язання, а також приймають участь у різного роду соціально-виховних заходів. От подібний захід сьогодні буде відбуватися, ми долучаємо їх сьогодні до такої екскурсії, яка відбувається перша в Херсоні, чому ми дуже раді, що ми саме перші. Більше 40 років він висвітлював спортивне життя Херсонщини на шпальтах газет та в телепрограмах. Олександр Крупійця залишиться в пам'яті херсонців професіоналом та життєлюбною людиною. Спогади друзів та колег про спортивного журналіста далі у сюжеті. Це кадри передачі «Спортивний тиждень», яку багато років на телеканалі «Скіфія» створював Олександр Крупійця. Тут з глядачами він поділився думками про те, яким повинен бути журналіст. Потрібно бути самовідданим до кінця. По-друге, не потрібно якось перед кимось там вклонятися, а бачити свою справу, вести і завжди бути. Хтось буде задоволений, хтось не зовсім, але вести свою, як кажуть, політику, чесну політику, спортивну. Саме відданим улюбленій справі запам'ятався колегам Олександр Крупійця. Олександр Крупійця був класним спортивним журналістом і коментатором. Його програми та репортажі дивилися, слухали, а основне, що йому довіряли. У нього завжди була така маленька ручка і маленький блокнотик. Він завжди записував всі ці події, хто там виграв, хто програв, завжди писав з усіма інтерв'ю для газет. І завжди він підходив і питав, де б він не зустрів колишніх колег, він завжди питав, як у вас справи. Олександр Павлович Крупійця був неординарним журналістом, багато віддано писав і творив, за що мав високі нагороди, отримав їх у Києві і писав навіть книжки про футбол. Але я б хотіла згадати і про його діяльність як громадського активіста. Він був головою профспілкової організації телерадіокомпанії «Скіфія» і багато доброго зробив для того, щоб кожен член нашого колективу відчував себе і захищеним, і мав підтримку матеріальну. Він був надзвичайно активною людиною, вів дуже активно свою сторінку у Фейсбуці. І я завжди згадую, ми з колегою працювали випусковими редакторами на «Таврійських новинах», а він був нашим спортивним оглядачем. І щоранку він заходив у кабінет, і це його вітання я ніколи не забуду. «Привіт, красавіця! Запиши, будь ласка». Це означало, що він підготував чергову порцію свіжої спортивної інформації для своїх глядачів, підготував її обов'язково з любов'ю. Журналістикою Олександр Крупійця почав займатися 1975 року, коли вперше написав статтю про херсонську футбольну команду до газети «Надніпрянська правда». Згодом він пішов працювати на обласне телебачення, де протягом багатьох років робив сюжети та передачі про спорт. Шановні глядачі, ми не без хвилювання розпочинаємо першу передачу «Спортивна панорама Херсонщини». Більше 30 років учасником програми Олександра Крупійця був Юрій Кан. На всіх він був, хотів усе висвітлити, завжди яскраво, об'єктивно, як він це робив. Ну, що можна сказати, це історія нашої фізичної культури і спорту, і людина, як історія нашої фізичної культури і спорту Херсонської області. І як носій цієї історії, багато дуже зібрано матеріалів. Я вже не кажу про футбол, а взагалі про всю фізичну культуру і спорт нашої області. Ну і окрім цього, це була людина з великою душею. Він дуже любив людей, була така людина-душа, навіть не з великою душою, а людина-душа, нам дуже не буде його вистачати як людини і, звісно, як фахівця. Олександр Крупійця допомагав олімпійському чемпіону з веслування на байдарках Сергію Кирсанову створювати програму «Шлях до Олімпу». Коли ми вели передачу «Шлях до Олімпу», він завжди допомагав, був помічником, завжди давав гарні поради. Я у нього багато чому навчився, що стосується журналістики і зйомок.
Тепер, коли приїжджають кореспонденти, я навіть знаю, як правильно стати. Це завдяки йому. Олександр Павлович в моїй душі був і залишиться. У мене, коли йдуть життя друзі мої, я навіть не витираю номер телефону, щоб пам'ятати. Я коли перегортаю, номер телефону бачу, я згадую. Він дійсно був прекрасний журналіст, гарна людина. Ми з ним були дуже близькими друзями. Незважаючи на хворобу, Олександр Крупіца дописував у газети і на інтернет-сайтах про херсонський спорт. Я прощаюся з вами, бо залишаю цей проєкт. Хай вам щастить. Нагадаємо, спортивний журналіст Олександр Крупійця пішов із життя у середу 11 вересня. Завтра, 14 вересня, з 10 до 11.00 відбудеться церемонія прощання з Олександром Крупійцею за адресою Херсон, вулиця Старостіна, 17. Сьогодні о 15-й годині херсонці зібралися у ботанічному саду, щоб підготувати плакати для всеукраїнського маршу за права тварин, запланованого на неділю 15 вересня. Більше про акцію розповіла координаторка ком'юніті-центру благодійної організації «Інша» Наталія Голуб. Сам марш за права тварини проводиться у Херсоні за ініціативи гуманістичного руху «UA Animals». Ми – благодійна організація «Інша», яка виступає за рівні права для всіх. Вирішили приєднатися до цього маршу і зі свого боку запропонували організаторам плакату майстерню. Наші учасники, волонтери, прийшли сьогодні висловити свою думку щодо захисту тварин. Ми надаємо фарби, матеріали, спілкування. Малювати плакати прийшли до 10 херсонців. Ця акція присвячена захисту тварин, і я дуже люблю тварин, собак, котів, тому прийшов, щоб підтримати. Я буду допомагати малювати різних тварин, якісь протести робити, допомагати. Кісу намалюю і напис зроблю. Не зли кісу. На марш піду, тваринами переймаюся. Дехто потрапив до плакатної майстерні випадково. Я не знав, куди йду, мене друг закликав прийняти участь. Коли прийшли, я знав, що будемо допомагати з організацією до маршу за права тварин. Я вважаю, що це дуже є важливо в наш час, бо багато проблем з екологією. Тварини, як наші браті, менше маємо їх захищати. І постараюся допомогти, чим зможу. Жорстокість по відношенню до людей починається. Жорстокість до людей починається із жорстокості до тварин. Тобто, коли ми виокремлюємо, коли можемо когось образити, хто слабший за нас, це проявляється в усьому. Починається з великого. Виділяються якісь групи, які ми можемо ненавидіти. Це може бути за релігійною ознакою, соціальною тощо. Вдарити собаку, залишитися безкарним, потім прийти до людей. Все це пов'язано. Тобто, якщо ми хочемо будувати цивілізоване суспільство, засноване на повазі, то маємо захищати усіх і боротися з несправедливістю. Наталія Тимофієва, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. На крилах творчості під такою назвою у виставковій залі у Херсоні відкрилися експозиції робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Участь у ній взяли близько 70 керівників гуртків та їх вихованців. З виставкової зали повернулася наша Аліна Олефір. Виставка «На крилах творчості» відбувається вчетверте, розповідає методистка будинку художньої творчості Любов Семенова. Її особливість в тому, що разом із вихованцями свої роботи представляють і керівники гуртків. На цій виставці представлені роботи керівників гуртків і їх вихованців разом. В виставці приймає участь близько 70 керівників з різних районів області – Каланчак, Гарнастаєвка, Білозерка, Борислав, Гініческ, Каховка, Нова Каховка і міські центри позашкільної освіти. Олексій Попов говорить, судномоделюванням займається все життя. 5 років тому хобі перетворилось у професію. Тепер створювати моделі кораблів навчає дітей. 17-й вік, історична копія принца Вінтербюрського, голландський Херн-яхта і яхта «Україна». До речі, вони всі діючі, плавають під вітром і під мотором. Лариса Калашникова працює у центрі позашкільної роботи чверть століття. 20 років жінка очолює гурток «Чарівний хрестик».
де навчають дітей вишивати. Серед 10 робіт, представлених на виставці, є і її. Наші діти працюють над тим, що вони бачать, працюють і вишивають своїми очами, який світ вони побачили. Різні ці жанри ми вишиваємо. За ці 20 років багато-багато вишивалося. Ця робота за картиною відомого американського художника Томаса Кінкейда. Це мастер світу, добра. Вимог щодо тематики чи техніки виконання робіт не було, говорить Любов Семенова. На виставці представлені картини, фотографії, ляльки-мотанки, вироби з дерева та металу. Цього разу відвідувачам роздавали кольорові стікери, щоб визначити кращі роботи. Я не можу визначити, що мені найбільше сподобалось. Мені все подобається, все подобається. І знаєте, що саме цінне, я вважаю, це образність. Це не така натуралістична змальовування, а це образність. Триватиме виставка до 1 жовтня. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні у Херсоні біля кінотеатру «Україна» проходить фестиваль спорту до Дня фізичної культури. Він триватиме до 20-ї години. Побувала на ньому наша Світлана Піцан. Сьогодні проходять змагання, дуже масштабні, які проводяться кожного року. І що це було б дуже престижно виступити тут, та було б добре зайняти перше місце. Тому ми з хлопцями, звичайно, сказали, ми тільки за, приїхали сюди і ось чекаємо початку ігри. Чемпіонатом області зі стрітболу розпочався фестиваль спорту, присвячений Дням міста та фізичної культури. Тут досить багато команд і багато сильних спортсменів, тож на перемогу не розраховую, але змагатись треба. Я 2 роки займаюся баскетболом і стрітболом. Ми професійно займаємося баскетболом і стрітболом. Сьогодні суперники були і сильні, і не дуже. Ми в себе віримо і сподіваємось на перемогу. Як розказав головний суддя з баскетболу Сергій Мантула, у сьогоднішніх змаганнях бере участь 26 команд з Херсона. Будь-які змагання є важливим етапом для спортсменів, зокрема для баскетболістів. Це як черговий етап підготовки і у фізичному плані, і у спортивному. О 14-й годині розпочались змагання з гірьового спорту. В ньому взяли участь 9 команд силових структур. Управління патрульної поліції Херсонської області завжди пропагує спорт. Ми приймаємо участь абсолютно у всіх заходах, на які з нас запрошує місто. І так само, відповідно, приймаємо участь, займаємо призові місця. Тому ми пропагуємо спорт серед містян, молоді, ну і в своєму невеличкому управлінні. Фестиваль спорту тривав цілий день і завершився спортивно-художнім заходом «Ми українці». Як розказав начальник обласного управління з питань фізичної культури Юрій Кан, цей спортивний захід у такому форматі проходить вдруге і зібрав 600 учасників. Тиждень по всій області, практично в кожному населеному пункті проходять різноманітні змагання, фестивалі, присвячені Дню фізичної культури і спорту. А головна, так сказати, площа Херсона і головна сцена Херсона, сьогодні тут відбувається фестиваль спорту. Світлана Піцан, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канали YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. А наступні новини о 20:30. До побачення.